Чи це південь України, скрізь є російські диверсанти, скрізь є російські агенти. І для того, аби їх нейтралізувати, працює Служба безпеки України. Дуже ефективно вони діяли буквально вчора в Одесі. В результаті вони виявили, Служба безпеки України виявила ворожий осередок, куди входило двоє військових і їхня спільниця. І за завданням російської спецслужби фігуранти розвідували локації системи протиповітряної оборони, які обороняють Україну. І ще одним завданням ворожої групи було встановлення бездротових магнітних камер на території морського порту Одеси. А для конспірації ворожі агенти використовували послуги таксі, а їхня спільниця маскувала зовнішність постійно. О, господі, конспіраторша. Постійно змінювали перуки, прямо цирк і маскарад. МХАТ імені Чехова. Служба безпеки України затримала цих зловмисників. Зараз вони перебувають під вартою. Їм загрожує не театральна гримерка і костюмерка, а їм загрожує інший театр. Їм загрожує нари.